готовність цих задач до рішення, так і вже студенти їх успішно вирішують. От, значить, ну, була попередня лекція в групі 4 ІПО. Я не буду повторювати, підемо далі. Хто захоче, значить, на YouTube подивитись ті моменти, які ми там говорили, цікаві по лабораторних, курсові і інші речі, так? Значить, від вас старост прошу вже скинути мені на кінець ці бізнес-логіки, так? Значить, по своїх групах. Перша, друга, третя група, так? Перша, друга, третя група. Значить, стипендіатів, значить, окремо там виділити в якусь папочку, чи як, пишіть мені на Viber, Telegram, краще на Telegram. От, я то прогляну, потім, значить, отже, перша група, є старости сьогодні? Юля, ви яка група? Я третя група. Третя є група, так, друга є? Друга група, є старости? Нема. Перша? Є. А, Іра, добре. Іра, ну, значить, якось прискорити той процес, тому що вже пора думати про другий дедлайн, а ми ще перший не усилили. Деякі студенти мені показували свої бізнес-логіки, ми з ними про них говорили на Телеграмі, так? Ну, але все рівно треба це агрегувати тих, в першу чергу, хто в нас стипендіати. Інші, ну, ще не всі стипендіати мені висилали, я думаю, відсотків 30, не більше. Інші всі, ну, багато щоб зробили. Як правило, вони будуть робити дуже довго, то в кінці якийсь там ремейк якийсь буде з того всього. Ну, але ті, що йдуть по максимуму, прошу на цьому тижні, щоб я ці бізнес-логіки консолідував. Наступний дедлайн, 15 квітня, це по рішення XSXL, так? Рішення XSXL. Дехто вже навіть зробив повністю чи частково. От. Це ще раз повторюю ілюстраційні рішення. Значить, деталі є в попередній лекції з сьогоднішньою датою, так? По ці задачі, які там обговорюються, так? Добре. Значить, так, прошу. Ми ж створювали нову диску інженерії ІПЗ. Ми там туди мали робити папки, які називалися... Та хай, Юля, та хай собі роблять хоч на Хмарі Microsoft. Мені кожна староста по своїй групі скине один зіпок, де всі ці бізнес-логіки пронумеровані прізвищами студентів. Ну, я фізично не маю часу ходити по цих всіх Google дисках і там щось шукати. Це називається консолідація даних. То прошу мені допомогти з тим. А вони собі хай пишуть, де хочуть, щоб ви, головне, знали, де вони то пишуть. Добре? Окей, то окей. Заодно порівнюючи інші варіанти, ви побачите, чим ваша задача правильно сформульована, неправильно, краще, гірше і так далі. Добре, значить, ми продовжуємо наші дискусії по суто ОП-концепціях. Так, ще раз не буду повторювати те, що вже на тій парі ми говорили. Значить, продовжимо зразу з важливого моменту, який називається наслідування. Так, ми вже про нього згадували, зараз більш це діло детально розглянемо. Так? От, значить, тобто, мета цього всього в чому? В тому, що коли ви будете розвивати проєкт своєї курсової, то ще раз, значить, ми вже будемо працювати по правильній такій IT-методології, так? І вона називається iteration, так? Ітераційна методологія. Тобто, жодне рішення, програмний проєкт, то синоніми, насправді, проєкт, рішення, так? Не робиться зразу, тобто отак от взяли і зробили, так от з першого разу, так не буває. Тобто навіть колись в літературі така була, такий був вислів, що якщо, маю на увазі по C++, що якщо ваша програма компілюється з першого разу, то щось не так, або з вами, або з компілятором, так? Ну, тобто ви вже по своєму досвіду бачите, що ну, все рівно якусь там ви щось не так зробите, якусь помилочку,
крапочку не там поставити, крапку з комою забудете, ну, пропуск там лишній чи недостатній, ну і таке інше. Так, тобто, це є нормальний процес. Тобто, так само ваш проєкт. Тобто, зараз ви вже здатні, і коли ви переробляли свої лабораторні за перший семестр, ви вже побачили, що ви вже щось можете проєктувати з класами. Так? Тобто, це вже є таке класове проєктування, в основі якого ОП методологія. Так? Тобто, класи, об'єкти, методи, асоціації, ініціалізації, такі інші. Так? От, тому ви поступово розвиваєте свою задачу курсової. Поступово, ітераційно. Так? Кожна наступна ітерація, версія буде краща, більш функціональна, з більшою кількістю якихось таких глибинних фіч, так, глибинних речей, які, власне, і складають сутність ООП. Так, сутність ООП. Тобто, скажімо, рівень складності ви самі побачите, які ви зможете досягти, так, тут немає якоїсь межі, сказати, що там, ну, якесь найкраще рішення, тут це як витворчості. Хто як до цієї задачі підійде. Тому, значить, спроєктувавши от третій і четвертій лабораторні, подивитися там на відео ці деталі, ми вже роз'яснили, що ви будете туди додавати якісь нові фічі. От. Одна з таких фіч – це є розгорнуте використання наслідування. Так? Розгорнуте використання наслідування. На цьому рівні ви використовуєте наслідування в своїх ієрархіях, які ви самі спроєктували. Так? Але насправді ця технологія, вона є такою взагалі визначальною, так, визначальною в цьому класі, і вона якраз полягає в тому, що ми можемо, не то, що можемо, а це реально і робиться, є основою сучасних рішень, так, що ми ефективно імплементуємо і інкапсулюємо готову функціональність уже з різних бібліотек. Саша, Оксана хотів щось сказати. З різних бібліотек. Ну добре. З різних бібліотек. Це все разом називається проєктування в шаблонах, pattern design, так? І ця технологія є в C++, Java, інших засобах, так? От, це з точки зору програмної, так? Якщо дивитися на правний код, це є досить складна така річ, але насправді це все використовується вже на рівні візуального проєктування. Так? От коли ви будете в Excel і Excel робити ці задачі, то ви повинні розуміти, що ви використовуєте візуальні інструменти, які вже ці всі паттерни туди імплементовані, до вас вже. Так? От, тобто зараз користувачі от, взагалі, технології, значить, поділяється, наприклад, там user, advanced user, так, такий продвинутий користувач, який може там щось сконструювати, наприклад, з візуальних елементів. Це ще без програмування, так? Ну, вже програмування там теж свої градації, так, от, тобто розробник це ще не є самий, значить, вищий, так би мовити, рівень, так? Рівень архітектора вважається найвищим, так? От, тобто, фактично, це є рівень найбільш загальних абстракцій. Так от, значить, наслідування є однією з тих абстракцій, які заклали всю цю потужність об'єктно-орієнтованого підходу і сучасного програмування взагалі. Так? Тому що ну, там 90% сучасного програмування, воно є в тій чи іншій мірі об'єктно-орієнтоване. Так? Просто різний рівень абстрагованості. Отже, наслідування нам з точки зору чистої теорії, так, знаєте, воно нам що? Воно нам дозволяє означати клас в термінах іншого класу. Тобто тут це роз'яснимо. Якщо ми пам'ятаємо, згадуємо, що клас це у нас власний тип, так, то зрозуміло, що є очевидно два шляхи, так, створювати власний тип, так би мовити, з нуля, з нічого, так? І на основі вже іншого типу або інших типів, так? В якомусь такому примітивному розрізі, примітиві, можна сказати, так? Ми це мали в мові C, коли ми використовували складені типи, так? Як сукупність простих типів.
Значить, було там C-structure, конструкції мови C, та, структури, верніше, мови C. І там ми могли об'єднувати ряд простих, могли об'єднувати ряд простих типів в один. Один вже складений, так? Один складений, і відповідно ми вже по, мали більш агреговані дані. Так, оце слово, яке я часто вживаю, так, я не просто так його вживаю, тому що воно таке модне, так? А тому що це реально дуже корисна річ. Агрегація даних. Тобто, чим агрегація – це перший крок до, перший крок до абстрагування. Так? Тобто не можна щось абстрагувати, що не є агреговане. Така формула. Так? Тому що коли рівень агрегації досягає якоїсь, значить, вже такої критичної маси, так, то ми переходимо на нову якість. Ця нова якість буде видом узагальнення. Так, видом узагальнення, яке потім можна теж поширювати. Так? Отже, згідно цього означення, ми маємо певні полегшення в реалізації цього свого нового типу класового, так, і також маємо можливість повторного використання функціональності, що зменшує час імплементації. Так, все це дуже такі корисні речі, так. І на практиці це полягає в тому, що замість створення класу, з, так мовити, з нічого, так, створюючи дані і методи, так, ми їх виводимо з вже існуючого класу, так. Тому, відповідно, означає, значить, базовий клас, base клас і derived клас, як похідний клас. Так, тепер от на цьому прикладі, який ми маємо, я вивів на слайд, так, що ми тут маємо, так. Ми маємо базовий клас, так, і маємо похідний клас, Ну, та ж ідеологія по shape rectangle, так, значить, базовий клас – це фігура якась, так, shape, форма, і rectangle – це прямокутник, який, значить, ми виводимо з цього, з даного класу, так. Значить, які тут фічі корисні для практичного застосування, так. Ці якраз фічі полягають в тому, що ви якраз, коли ви будете проєктувати свою, значить, курсову, власне, об'ємі там третьої, четвертої роботи, так, то що? То тут ви повинні зразу собі визначити, які у вас будуть в вашій, вашому проєкті, так? Які у вашому проєкті будуть базові класи, так, і які будуть похідні класи. Базові класи і похідні класи. О. Це важливий крок до побудови ієрархії, так, тому що структура, щоб це все діло стикувати, у вас структура буде ієрархічна. Так, ієрархічна. Хто вже почав робити там XSXL, то вже, значить, ті, які я бачив в конструкції даних, вони вже ієрархічні, так? Тобто при автоматизації імплементації бізнес-логіки, так, тобто та задача автоматизації, яку ми поставили, так, задача автоматизації, вона в чому полягає? Вона полягає в імплементації певної бізнес-логіки. От. Тобто більшість з вас, то, що ми називаємо бізнес-логіка, ви зробили це не зовсім так, як було би ідеально, так, в якому плані? Тобто, що ви там словами описали, що таке магазин спорттоварів, чи там, що таке електронний магазин косметики, так? От. А треба було показати це в... тому тих же стипендіатів я таки заставлю це доробити в кінці, так, як слід. Ну, у вас сама задача це заставить зробити, так? Тобто, ви можете зараз це відкласти, все рівно ви до цього вернетесь, так? Тобто, я буду наголошувати на цьому вже після того, як ви зробите ці приклади XSXL. Так, чому? Тому що ви зрозумієте реально структуру своїх даних. Так? Тому що то, що, скажімо, якщо ви би вели цей магазин спорттоварів чи косметики там
реально живий магазин чи електронний, я розумію, що ви би справились з цією задачею. Ви розумієте, як це все працює, так, що треба робити там, і так далі. Але тут, справа не в тому, і не стільки в тому, чи ви це розумієте, і наскільки ви це розумієте, а в тому, що це все треба, все це треба запрограмувати, внести в програму. Поки що, значить, ця задача взагалі немає, поки що рішення, так? Тобто, трансформація природньомовного тексту в програмний код. От. Ну, є там якісь, можливо, спроби це робити, але поки що це мало успішно. Тому перший крок – це от якраз створення ієрархії. Так? Значить, оця ієрархія – це є перший крок до задачі побудови онтології. Такий термін, так? Онтологія – це є така конструкція понять предметної області. От, ви можете цю собі онтологію, наприклад, намалювати навіть від руки. Не треба тратити час на це, щоб там малювати Microsoft Visio там, чи Draw.io редакторі. Так? Це суть зараз не важна. Просто воно вам зобразить, як оці об'єкти між собою взаємодіють. Так? Можна просто намалювати стрілочками, так як ви розумієте, що там, що у вас відбувається в предметній області. І це буде, така схема буде для вас більш цінною, ніж три сторінки тексту, які ви там скопіюєте десь, так? Що таке там спорттовари, чи які там види спортивного одягу є на сьогодні. Ну, це все ви повинні розкрити вже в своїх реальних даних, так, в реальних даних. Тобто нас, значить, тут цікавлять самі конструкції, так, самі конструкції того, що ми візуалізуємо. Так, самі конструкції того, що ми візуалізуємо. Тобто, ми візуалізуємо якісь структури даних, так? Візуалізуємо якісь структури даних, і якраз вони повинні уже нам показувати, як це все діло буде взаємодіяти, так, взаємодіяти в такій реальній динаміці, так, в реальній динаміці, і буде це все відповідно ця функціональність буде переміщуватися з одного рівня ієрархії на їх. Так от якраз наслідування – це є цей спосіб передачі функціональності. Так? Тому що сама функціональність – це що? Це є те, що в термінах ОП – це є поведінка об'єктів. Так? Об'єкти та їх поведінка. Тобто ми фактично наслідування, ми якби не зовсім клонуємо. Клон – це точна копія. Так? От, ви можете зробити копію об'єктів. Коли ви створюєте, наприклад, класові об'єкти, то це все що? Це і клонування об'єктів по заданому шаблону. Так, ці всі об'єкти є що? Ідентичні. Всі класові об'єкти у вас є ідентичні. Так? Тобто, якщо ви будете створювати, тобто, насправді, XL теж об'єктно-орієнтована ідеологія. Так? Всі, наприклад, ви, коли ви будете створювати структуру таблиці, так, то що? То фактично ви здаєте такий клас, шаблончик, так, візуальний, і потім будете наповнювати всі ці таблиці, будуть мати однакову структуру. Так. Тому я ще наголошую, що ваша ця база, вона є самого простого типу, вона є реляційна, relational database. Так. Тобто всі ці дані є зв'язані. Є зв'язані між собою по тих же схематичних відношеннях, так, тих же реляціях, які були описані початково при заданні самої конструкції. Тобто цей шлях, він якби вже є передбачений самою методологією. Отже, ми наслідуємо функціональність, поведінку, так? От, зрозуміло, що взагалі в програмуванні все визначається контролем, так? Конкретно в наслідуванні це називається access control, контроль доступу і наслідування, так? От, і, тобто, цей процес, наскільки ми це все передаємо, так, наскільки воно буде ідентичним чи відмінним, нам
ми це все можемо, можемо регулювати. Так, для цього у нас є специфікатори доступу, так, такі як Public Protected Private. От, і тут, значить, ми по означенню всі похідні класи так можуть мати доступ до всіх не private членів базового класу. Так? Ну, якщо ви намагаєтеся зробити навпаки, тобто нічого не станеться, просто вам, ви отримаєте помилку. Так? Тобто компілятор, компілятор всі ці декларації дуже чітко відслідковує. Так? Тобто сама об'єктно-орієнтована ідеологія, методологія, так, вона закладається в суть вашого рішення, так, і ви вже не повинні за цим слідкувати. Так? Тобто сама, сама філософія оцього ОП-рішення, так, вона що? Вона якраз передбачатиме, що ці всі речі будуть дотримані. Так? Всі ці речі будуть дотримані. Тобто, насправді все, то, що ми говоримо, що мова C++ є строго типізована, сильно типізована, так? От, це якраз тут є в таку досить ключовим моментом, так? Чому? Тому що все те, що ми там, все, що ми означаємо, декларуємо, в смислі, це все компілятор відслідковує і пам'ятає. Тобто, воно, насправді, це все є досить такий жорсткий мечінг, так? Меч співпадіння, так? От. Тому, тобто, компілятор це не є якась програма з інтелектом, так? Яка там щось може сама додумати, сама дописати там, і так далі. Ну, максимум, що вона може вам, компілятор може підказати, там, що ну, в сучасних редакторах коду є так званий софтвер коду, так, коли ви пишете там виклик якогось, наприклад, методу чи декларації, то він вам може підказати вже, що, тобто, що ви не написали, тобто явну помилку. Не то, що ви цього, що ви не знаєте, що там написати, так, а то, що ви можете якось неправильно написати на одну букву лишню там, чи щось, пропуск лишній, так, от. Тому це все буде візуалізуватися, так, і відповідно ви будете просто вибирати, так, вибирати цей варіант. Ну, я думаю, коли писали у Visual Studio, ви вже бачили ці підсказки, так? От. Цей метод якраз насправді є досить таким важливим, важливим методом, так? Чому? Тому що при побудові інтерфейсів ви теж можете в своєму проєкті це враховувати, так? Найкращий спосіб уникати помилок, так? Найкращий спосіб уникати помилок – це давати користувачу готові варіанти відповіді, з яких він вибирає, так? Яких він вибирає. Ну і, можливо, вже ви теж на це звертали увагу, так, що в ну, різних навіть там комерційних ресурсах, так, коли ви там вибираєте щось там, книжку, телефон, неважно, так, то, як правило, ви вибираєте з якихось списку опцій, так, списку опцій. Така бізнес-логіка, це так простіше це обробляти. І ви, коли будете реалізовувати свій курсовий проєкт, ви це зразу відчуєте. Так що передбачити, давати користувачу можливість такого, скажімо, вільного введення, що він собі там ввів все, що він може собі придумати у відповідь на ваше питання, то ну, це можна зробити, звичайно. Так? Питання, тобто ви потоковий ввід задасте і считаєте все, що він там вам ввів. Але задача полягає в тому, щоб це все розпізнати і класифікувати. Так? Насправді це є досить складна задача. Так? Досить складна задача. І такі, наприклад, програми складні, як, допустимо, Grammarly, так? Які займаються орфографією, насправді вони працюють з такими високоіндексованими сутностями. Так? І будь-яке скажімо, рішення, яке пропонує вам програма, так, воно що? Воно береться вже з того, словника входження, так, словника входження. На попередній лекції я якраз говорив про концепцію колекції об'єктів, так, от, якраз ця колекція, наприклад, вся мова, мова природня, так, там українська, англійська і інші можуть
бути, що можуть бути створені у вигляді таких колекцій розгорнутих, так? У вигляді таких розгорнутих колекцій. І тут питання тільки швидкості індексації, так, швидкості індексації. Тобто, якщо, значить, об'єм дуже великий даних, так, то інколи, значить, час пошуку може мати певне, ну, певну тривалість, так, певну тривалість. Це, звичайно, дуже досить така небажана річ, так, чому? Тому що це завжди викликає незадоволення користувача, так, будь-які очікування. От. Ну і тим більше, що сучасні вже обчислювальні засоби, так, вони що? Вони дозволяють, в принципі, обходитися без потреби в таких тривалих пошуках, так? От. Ну, це я до того, що у вашій курсовій така задача точно не виникне, так? Ну, тому що ваша кількість даних є невеликою, так? Ну, я там писав, щоб 350 рядків було в таблиці, так? Ну, не знаю, наскільки це буде досяжно, так? Ну, що ведете, то буде, так? Просто, щоб ця програма мала якийсь функціонал, треба, відповідно, хоча б мінімальну кількість даних. Добре, от на цьому слайді ми якраз бачимо контроль доступу, так, контроль доступу, і це є підсумок різних типів доступу, так, різних типів доступу, і відповідно ми маємо якраз розділення доступу, так, розділення доступу. Ну, винятки з цих правил тут внизу, це складає що? Конструктори, перегрузка і так звані дружні функції класу, так, і дружні класи. Ну, це деталі, які ми обговоримо пізніше, так. От, зрозуміло, що така складна конструкція взагалі, така складна конструкція, як наслідування, так, вона не може бути однорідною, так, вона не може бути однорідною, крім того, що ми контролюємо сам тип доступу, так, ну, цей приклад, який був на слайді, так, про shape геометричні фігури, так, він є такий досить простого типу, і відповідно він має обмежену відповідну функціональність суттєво, так. От, тому, коли ми говоримо про конкретно вже реалізацію наслідування, то ми будемо мати чітко, які види наслідування можуть бути застосовані, так, в залежності від типу задачі. Так? Ну, відповідно, по ключових термінах, специфікаторах, ми маємо пабліки, протекти і private inheritance, так, наслідування. І тут якраз подані специфікації, коли це працює, так, коли це працює. От, ну, тобто тут, звичайно, важливо, я завжди наголошую на тому, що в програмуванні важливе розуміння принципу, так, розуміння принципу. Тобто, коли ми цю технологію, не обов'язково, що ви пам'ятали всі там деталі, всі специфікації, так, важливо розуміти, що так можна зробити. І зараз, скажімо, реалізувати, якщо ви щось не знатимете, як, ви завжди подивитесь туторіалів в Гуглі, там, всяких форумах, сайтах і так далі. Це миттєво практично пошук. Так? Ну, у нас там, коли ви там, ну, наприклад, здаєте ЗНО, у вас там все не дозволяють нічим користуватися. Ну, в ІТ це є дуже неправильно, ніхто так не робить. Так? Для чого? Для того це ці всі ресурси для того і створюються, щоб їх ефективно використовувати. Тобто, висновок, в вашому проєкті курсовому і в лабораторних, лабораторній, третій і далі, так, має бути наслідування. Це ключова фіча. Ну, знову ж таки, для тих, хто хоче максимальну оцінку. Для тих, кому досить задов, то зробите, що зможете, так? З того всього. Або поковиряєте якийсь код кращого студента. Ну, якщо він, звичайно, вам дозволить, так? От. Це вже самі будете його просити. От, тобто, якщо ви розумієте, що є технологія наслідування і в
задачі, коли щось можна наслідувати, а не створювати наново, то звичайно, що ви будете наслідувати. Так? Тобто це є що? Це є нормальна практика, нормальне бажання, яке, так би мовити, в контексті того, що ми називаємо природньою лінією розробника. Так? Тобто, якщо в багатьох книжках так і написано, що якщо б IT-розробники не були лінивими, так, то ну, тут лінія не в тому смислі, що вони не хочуть щось робити. Просто що це можна зробити простіше. От. Те, що ми саму задачу курсової, ми як декларували? Як автоматизація діяльності. Тобто, то, що ви буде робити ваша програма, можуть робити теоретично і люди. Так, можуть робити і люди. Тобто, ну, до чого це призводить на рівні технології, ми всі бачимо зараз у нас індустрія 4.0. Тобто, якщо, наприклад, на тому самому заводі якомусь, ну, візьмемо виробництво якесь серйозне, там, автомобільне, металургійне, так, якщо раніше там працювало, допустимо, там, десятки тисяч людей, так, то зараз достатньо там кілька десятків всього людей, так. От, ну, в перспективі взагалі будуть повністю автоматизовані, там, от, новий завод Tesla в Європі, так, буде там щось 500 робітників, так, чи що, ну, 500 працівників, скажімо так, тобто там різна кваліфікація, яка потрібна, так, ну, поки що є операції, скажімо, які роботи робити не можуть, так, ну, може і можуть, але надто дорого це рішення коштує. Так? Надто дорого це рішення коштує. От масове поширення інтернету і веб-сервісів полягає не в тому, що хтось там це спеціально пропагує чи там поширює, там, не знаю, Ілон Маск чи хтось інший. Просто це і вимога часу, тому що це допомагає людям в роботі. Так? Тобто, якщо ви займаєтесь, наприклад, там, торгівлею, то, звичайно, що вам простіше мати таке автоматичне рішення, де люди там пореєструються, вам якісь напишуть замовлення, і сама програма це все обробить. Так, сама програма це все обробить. Ось. Хто хоче свій курсовий такий функціонал розвинути, так, тобто ми тут не будемо інтегрувати поштові агенти, там, зчитування з соціальних месенджерів і так далі. Так, тут це не для того цей інструмент. Ви можете передбачити це у вигляді просто вхідних текстових файлів. Чому ні? Тобто, якщо у вас там, наприклад, проєкт комерції якась, у вас може бути файл ордер, заказ. Він може бути у вигляді текстового файлу, клієнт вам цей текстовий файл надсилає, і ви його обробляєте. Так обробляєте. Ну, хто, можливо, займався електронною комерцією, то знає, що технологія електронної комерції якраз проходила цей етап. Так? Тобто, раніше, ну, ви ж цих часів, мабуть, не застали, так? Спочатку, тобто, електронна пошта взагалі з'явилася ще до початку інтернету, так, так еволюційно так склалося. Так? Тобто вона працювала там через ці телефонні мережі, модеми, телефонні кабелі, от, і ви могли відправляти пошту, так, електронну. От. Це вже був суттєвий крок вперед. Але як такого вебу, як паутини, не було. Так? От. А тому, наприклад, такі ж замовлення можна було відправляти електронним листом, і теоретично їх можна було автоматизовано обробляти вже як колекції текстових файлів. От можете собі таку задачку рішити. Так? Тобто, ваші, ну я казав, таке, це називається навіть термін такий lazy solution, так? Lazy solution. От ви можете всі свої дані до курсової зробити в текстових файлах, блокнотику їх набрати. Так? От. І потім їх експортувати в XSXL, потім їх експортувати в вашу C++ програму, так, і всі ці дані, всю цю логіку відповідно оцифрувати, закодити програму, так, закодити. І все це буде відповідно працювати. Все це буде працювати безумовно, так. Безумовно це все буде працювати і воно буде, очевидно, в достатній мірі функціональним, так, в достатній мірі функціональним для того, щоб ви могли це реалізувати в
конкретному прикладі. Так? Добре, що стосується, значить, питання, що стосується питання взагалі наслідування, так, то зрозуміло, що ця технологія, крім тих типів, які ми виділили, так, вона має ще таку важливу, важливу річ, яка називається множинним наслідуванням. Так, яка називається множинним наслідуванням, multiple inheritance, так? От. І ця якраз річ, вона дозволяє нам що? Дозволяє виводити клас з кількох базових класів, з яких ми можемо його вивести, так? Можемо його вивести. Фактично, тут досить простий синтаксис, так? По логіці того, що ми збираємося робити, так, по наслідуванню. От, я на чаті скину, так. Тобто ми пишемо клас derived клас і на основі чого ми його виводимо, на основі чого ми його виводимо. Так, тобто ми можемо збирати цей фактично новий функціонал з кількох частин. Так, от в нашому прикладі, так, в нашому прикладі це, значить, ми маємо клас shape, базовий клас, так, і базовий клас paint class. От. І відповідно ми виводимо клас rectangle, так, клас rectangle як похідний з цих двох класів, так? І в ньому ми імплементуємо власну бізнес-логіку Getarea. Так, чому? Тому що зрозуміло, що обчислення площі прямокутника не має смислу для загальної якоїсь фігури. Так? Тобто, коли ми говоримо про фігуру, форму якусь, так, геометричну, то ми не знаємо, що це є. Чи це трикутник, чи це там прямокутник, чи це якась інша форма. Так? Тобто, це означає що? Це означає, що ми повинні її вивести з цих двох класів, так? І імплементувати нову функціональність. Тобто, висновок який, що на основі тих специфікаторів наслідування, які ми маємо, так? Які вище були вказані, ми можемо контролювати спосіб наслідування, тобто що конкретно наслідувати з тих класів і що краще нам перегрузити. І я трохи наперед забіг, так, перегрузка – це окремий топік, тобто ми можемо то, що ми, давайте це довершимо, то, що ми наслідували, так, ми можемо змінити функціональність того, що ми наслідували, так, задавши йому нову функціональність. Але початкова думка там з тим методом, наприклад, Getarea, так, цей метод чому полягав, метод Getarea? Він якраз полягав в тому, що ми можемо досить легко додавати нову функцію, якої нема в базових класах. І це є нормально, так? Тому що, якщо б вам було одно і те саме, що там є, то це було б клонування. Так, наслідування це передбачає додавання нових фічів. Так? Тобто так само, як, наприклад, люди, так, от ви не є копіями, клонами своїх батьків, так? Ми всі, ми є якимось новими, маємо нові фічі, яких не було в кожного з конкретних цих, так? От, тут множинність наслідування обмежена, звичайно, так, поки що, так? В найближчому майбутньому вже невідомо, як буде, так? Можливо, що буде множинне наслідування таке на генетичному рівні в людській біології, так? Це цілком невиключений цей варіант. От, тобто, ми логічно підходимо до чергової фічі, так, яка полягає в тому, що власне ця фіча полягає в чому? В тому, що
можна змінювати функціональність. Так, можна змінювати функціональність, і ця зміна функціональності називається overloading. Так, overload. Overload. Ну, знову ж таки, в мові C ви про ці речі, мабуть, не говорили, так? Про ці речі, про перегрузку, так? Про перегрузку. І, відповідно, це, можливо, якби початкова все для вас ідеологія, так? От, в чому якраз конкретно це, в чому це конкретно проявляється? Так, в чому це конкретно проявляється? Так, тобто, чим є перегрузка? Так? Ну, по значенню, самому простому, це є зміна функціональності. Це є зміна функціональності. Так? Тобто, є класичний приклад про, наприклад, функція більше з двох і більше з трьох. Так? Пам'ятаєте цю задачу, можливо, так? Тобто, і функція більше з трьох – це є що? Це є подвійне застосування, ну, можна назвати це рекурсивне застосування функції більше з двох. Так, більше з двох. От. Тобто, теоретично ми можемо міняти функціональність. Ідея яка? Що ми можемо міняти функціональність імплементації в залежності від потреби в аргументах. Так, в залежності від потреби в аргументах. Тобто, скільки в нас там буде аргументів, так, скільки ми можемо і можемо це діло змінювати по відповідному відповідно новій імплементації. Так, відповідно новій імплементації і вже отримати на етапі ініціалізації отримати власне те, що нам потрібно, що вимагається в в цій області, що вимагається, так? Ну і, значить, тут змінювати нашу функціональність, так, в тому аспекті, який нам потрібно, так? Тобто, в такому контексті, так, в такому контексті приклад, наш приклад на слайді, так, якраз це діло ілюструє, так, ми маємо наприклад, задачу роздруку даних, так, роздруку даних, і ця задача, ну, якраз от, цей приклад з клас printData, так, printData може бути для вас хорошим таким гвайденсом для того, що, ну, до другої лабораторної, ми, я там багатьом писав, виконати агрегацію в класі, так, агрегацію в класі. От, і тут якраз йдеться про те, що ви рішення першого месту, ви його ускладнюєте, агрегуєте, так, і відповідно можна зробити таке шаблонне рішення, так, ну, поки що ніхто, думаю, це не робив, ну, я думаю, що хтось до цього дійде, так, по тому що ці всі задачі структурні є, в принципі, такими для ОП рівня, є несуттєвими, так? Так от, про що тут йдеться? Йдеться про те, що нам треба роздрукувати ціле число, дійсне число і рядок, так? Ну, тут як казівник на чар йде, так? От, значить, ми пишемо в області, в класі printData, так? Ми декларуємо ці три методи, так? І потім, ну, там багатьох було людей питання ще, як прикрутити клас до лінійної програми. От маєте дуже хороший приклад, як це зробити. Так? Дуже хороший приклад, як це зробити. Значить, і ми оголосили його по ці void методи по вхідних типізаціях in, double, char point, вказівник на char, так, і коли ми виконуємо програму, так, коли ми виконуємо програму, так, то що, то вже підстановка аргумента, так, підстановка аргумента, вона дає нам якраз ту нову функціональність,
яка потрібна. Тобто конкретно про що йдеться? Про те, що буде викликано той метод, так? Той метод, який ми використовуємо для цієї задачі. Тому що, наприклад, роздрукувати, так, ну, хто знайомий там з якимось мовами програмування, типу, там, я не знаю, Pascal Basic в школі там вчили, пам'ятаєте, так, то насправді в C++ нема такого друку, типу, print, так, от як отут у нас є оператор pd.print, hello C++, так, то що? То це означає, що цей спосіб виведення повинен бути описаний в вашій програмі. В вашій програмі ви повинні це описати, як це вивести. Так? Тобто, нема такого автоматичного методу виведення. Ви його самі оголошуєте. Так? О, це відкриває взагалі дуже, ну, безмежні можливості. Так? Конкретно в вашій курсовій, наприклад, буде вам буде така задача, допустимо, щитувати, ну, наскільки щитувати, скільки виводити дані в табличній формі. Так? Тобто, після створення рішення в Excel XS, так, вам треба буде що? Це рішення закодити в C++, так? Це буде така емуляція, так? Емуляція фактично. По зразку, так? Емуляція по зразку, тому що ви не поки що тут не маєте засобів для інтеграції цих вже агрегованих даних цими засобами. Тобто фактично у вас Excel XS буде виконувати роль агрегаторів даних, так, але таких агрегаторів з бізнес-логікою, так, тобто ви зразу не просто ті дані агрегуєте, так, ви додасте в них бізнес-логіку, та то, яка вимагається в задачі, так, це буде супер такий функціонал, так, і в принципі досить то, що воно буде працювати відразу, ви побачите, так, результат, тобто, чи воно працює, тобто, ви можете придумати собі якісь самі фантастичні запити, але чи вони будуть по ваших даних виконуватися, так? Чи вони будуть виконуватися? Це вже може бути проблема і в самих даних, так, в самих даних, і проблема у фільтрації. Проблема фільтрації, тобто, коли ви користуєтесь, наприклад, там, електронним магазином, так, всі ми користуємося, то інколи бачите, що ви можете встановити такий фільтр, що результат відбору буде взагалі порожній рядок, там ви нічого не відберете, так? Тобто це говорить про що? Про те, що ваша бізнес-логіка є, ну, некоректною, так, некоректною. От тому якраз оці рішення Excel XS дозволять вам перш за все, потестувати свою бізнес-логіку, так? Тому що, ну, візуально я то прогляну ваші варіанти, але я не можу це все передбачити, що воно, чи воно буде працювати, чи воно не буде працювати. Плюс до того, ви ще невідомо, які ви там дані введете, передбачите, задасте, які ви там задасте перехресні посилання, рівень зв'язаності цих даних і так далі. Так? Тобто, всі оці дані, раз ми говоримо, що у вас таблиця реляційна, так? Relational Database, реляційна таблиця, то що це означає? Це означатиме, що, перш за все, що всі ці дані будуть зв'язані, будуть якісь зв'язки між даними, так, тобто, між цими таблицями. І... От, тому, коли ви це все будете реалізовувати в C++, у вас виникне ряд проблем, суто програмних. От як це зробити, так, тобто, ідея ключова, що це колекція об'єктів, це зрозуміло, але у вас об'єкти будуть досить такі різнорідні і різнопланові по своєму місцю в ієрархії даних. Так? Тому тут ще, що ви мали на увазі, що рішення XS і Excel фактично це і дубляж одного рішення. Тобто ви не будете окремо імплементувати то і то. Суть рішення однакова, так? То, що там дещо різні засоби. Ну, можливо, комусь буде більш зрозуміла, більш така, би мовити, близька і природня філософія Excel, комусь більше XS. Так? Ну, можливо, хтось уже з цим працював в певному контексті, так? І, відповідно, може більш легко це все діло собі уявити, так, по тому, як
це представити в конкретному проєкті, так, і тут, як то кажуть, не можна регулювати рівень складності чи рівень того, наскільки та чи інший спосіб імплементації буде, ну, то кажуть, одному воно буде зрозуміло, іншому, ну, не в тій мірі, не зовсім, можливо, зрозуміло, так, і ви запропонуєте якесь власне бачення, яке не було передбачене в початковому дизайні рішення, так? От, тепер, що стосується наших, значить, операцій, так, операцій з кодом, так, то, значить, я ці всі, хто не зрозумів, звідки ці приклади, я вже вам казав, так, давайте я вам скину на... Це я беру ці приклади з Tutorials Point для коментування, так. От, значить, я вам скину на чат. Оце конкретно для цей приклад з, значить, перегрузкою методів, так? Отже, важливий момент наступний, просто перегрузка функцій, це є проміжний етап, звичайно, так? Function overloading, тобто тут яка бізнес-логіка, Бізнес-логіка дуже проста, що оскільки методи, так, оскільки методи є продовженням функцій, так, функціонального підходу в тому розумінні, що ми можемо перегружати функції, значить ми можемо що відповідно перегружати і методи, так? Це якраз те, що вимагається в нашій задачі, так, по цій частині рішення. От якраз непоганий варіант, так, це з тим, щоб виконати перегрузку певних оголошених методів, і тоді відповідно задати їх в новій інтерпретації, так? Задати їх в новій інтерпретації і на слайді 2 ми бачимо в функції main, так, ми бачимо в функції main вже роботу цих перегружених методів, і фактично тут ми маємо їх роботу для, наприклад, операції оператор плюс, так, будемо виконувати додавання двох об'єктів класу box, так? От, в загальному, якби, розумінні, це операція може не мати особливого смислу, так, але на рівні конкретної імплементації вона цілком має смисл, тому що ми якраз рухаємося по напряму їх напряму передачі керування, і в цьому контексті, так, в цьому контексті у нас буде достатній обсяг функціональності для того, щоб якраз використовувати дані операції, так, для того режиму роботи, який ми вибрали. От, тобто оператори перегрузки початкових
тих операцій, які в нас є, так, операції, які в нас є, ну, конкретно, наприклад, ну, часто наводиться приклад, перегрузка операції додавання, так, операції додавання. Ну, по тому, що, якби, всі знають, так, операція додавання для, там, числових значень, для числових значень, так, ну, можна там, ну, додавати, наприклад, додавати матриці, так, додавати матриці. От, і тому ця операція буде в нас, відповідно, перегружена, так, оператор буде перегружена. В цій конкретної імплементації ми використовуємо операцію ampersand, як розмінування вказівника, так, тобто тут вже нова функціональність для вказівника, нова функціональність для вказівника, так, і фактично тут ми маємо такий агрегований рівень функціональності, так, агрегований рівень функціональності, і в якій ми будемо давати для конкретного прикладу, так. Значить, в цьому туторіалі якраз наведено всі можливі варіанти перегрузки і те, що можна перегружати, і що відповідно не можна перегружати, так, тобто є певні обмеження, так. І це необхідно враховувати реалізації свого проєкту, так, реалізації свого проєкту. Тобто, звичайно, що, так би мовити, логічні речі, так, у плані того, що є логікою, так, ми не можемо обійти, так, ми не можемо обійти, тобто ці ми речі ми все рівно використовуємо, так, використовуємо в нашій програмі, тобто наша бізнес-логіка, вона повинна бути частиною тої математичної логіки, про яку ви говорили, значить, багато семестрів, так? Ну, як багато, другий семестр говорите, так? Вся частина нашої загальної логіки – це є частина математичної логіки, так, вона має на увазі, має на меті якраз те, щоб ми використовували ці речі, які потрібні в цьому конкретному прикладі, так? Ну і, звичайно, що, продовжуючи тему, значить, наслідування, ключовим моментом є поліморфізм, так? Це як багатоформеність. І передумовами успішності поліморфізму є наявності ієрархії класів, яка якраз зв'язується операцією наслідування, так, операцією наслідування. Тобто, ну, у вашому прикладі, можливо, це не буде так очевидно, так, що ви конкретно цю тему розвинете до якихось суто чистих абстракцій на рівні перевантаження і отримання нової функціональності, так? Можливо, вам буде достатньо і тільки частини цього механізму, але наслідування у вас буде, і я думаю, що швидше за все воно буде якраз такого поліморфного типу. Так? Ну, для чого? Для того, щоб охопити більший клас функціональності. Значить, на рівні імплементації, що означатиме поліморфізм? Що виклик функції члену буде фактично призводити до виконання різних методів на типу об'єкта, що викликає цю функцію. Так, що викликає цю функцію. От. І якраз тут у нас
приклад з класом shape, так, класом shape, і в функції main, так, функції main, ми будемо бачити функції main. Зараз я цей кусочок візьму. От, функції main ми будемо бачити фактично різні куски, різну функціональність, так? Різну функціональність етапу виконання, різну функціональність, так? І ця функціональність якраз буде вже прив'язана до конкретно того методу, який відповідає ті чи інші бізнес-логіці, так? Ті чи інші бізнес-логіці по суті нашого початкового рішення, так, по суті початкового рішення. І в тематиці, значить, того, що ми говоримо про поліморфізм, так, того, що ми про поліморфізм, то є метод, значить, тут якраз ключовий момент, це в, наприклад, Java дуже популярна тема, методи використання елементів static, так, о, і static linkage. Це, значить, виклик функції фіксується перед виконанням самої програми. О. І це ще називається в теорії раннім зв'язом, так. О, ну, в нашому прикладі це функція area, так, вона встановлюється якраз під час етапу компіляції. Ну, на рівні взагалі функції, так, на рівні функції це можна, значить, в принципі, зводиться до концепції віртуальних функцій, так, віртуальних функцій. І віртуальна функція це якраз функція в базовому класі, яка, значить, оголошується з ключовим словом virtual, так, virtual. Ну, віртуальність її якраз полягає в тому, що ми матимемо достатню свободу імплементації, так, достатньо свободу імплементації цього рішення, і воно буде якраз нам фактично давати той вид функціональності, так, яка потрібна на кожному конкретному етапі. Так. От. Ну, можливо, якраз ваші експерименти з цим рівень поліморфізму треба почати саме з рівня віртуальної функції, так? От. І по оголошенню класі shape, так, ми маємо конструктор, так, який ініціалізує наш дані члени класу, так? І віртуальна функція, яка оголошена поза цією декларацією, так, і вона, значить, ініціалізує цей метод, так, вона ініціалізує цей метод, і це даватиме якраз вказівку компілятору, що така функція не має фактично тіла, так, і називається вона чистою віртуальною функцією. І для того, що для чого це, якби, потрібно, так, це перш за все для виконання основної задачі, це задача абстрагування даних. От. Ну, тут я думаю, що якраз тобто в теорії це все, якби,
є наслідками того базового нашого базової функціональності. Базова функціональність по ідеї, я маю на увазі, що стосується ідеї класових типів, так, ідеї класових типів, оголошення методів і даних членів класу, які будуть виконуватися їх ініціалізація на рівні інстанціації об'єктів класового типу. Так? Це все, звичайно, працює, але в цьому розумінні так, якраз важливо те, що щоб ми отримували більший функціонал для рівня, для рівня реалізації. Так? І в теорії взагалі є такий концепт, називається абстрактний аналізатор. Так? От. І по суті, коли ми оголошуємо клас якийсь, так, то ми задаємо певний тип, так, який буде ініціалізуватися. Ну, тобто, коли ми оголошуємо, декларуємо ціле число, то ще ми не вказуємо, яке воно буде. Так? Воно буде ініціалізуватися певним значенням. Так? Тому, наприклад, поки що для вас класи це є такі абстракції, ну, вже вони тут будуть заземлені на якісь конкретні дані, так? Конкретні дані, і ці дані фактично можна позиціювати як такі, що більше базується на концепції станів об'єкту, так, object states. От якраз object states, це є елементи динамічної поведінки, так, Тобто, коли об'єкти взаємодіють, так, то вони переходять з якогось одного стану в інший, так? Ну, наприклад, якщо у вас є кнопка, так, то вона може бути в станах, ну, базовий стан, натиснена, не натиснена, так? Тобто, для неї інші стани не передбачаються по її функціональності, так? Ну, ви можете там зробити якийсь дуже такий дизайн, що там вона буде з якимось там стінню, там ще з чимось, так? Але це не має особливої функціональності, так? Немає особливої функціональності, яка якраз проявляється в тому, як ми цей об'єкт імплементуємо. Отже, таким самим чином всі ці елементи, так, вони будуть вже більш проявлятися саме на етапі ініціалізації, так, на етапі ініціалізації по конкретних даних з вашої курсової. Так? Отже, висновок по сьогоднішній нашій дискусії в тому, що ви робите ієрархії об'єктів, так, і активно поширюєте функціонал вже оголошений. Так? Поки що всі ваші ці об'єкти, верніше, абстракції, це всі ваші, які ви самі зробите. Так? В майбутньому ви будете використовувати вже абстракції, типу там STL чи Pattern, які значно прискорять цей процес проєктування. Тому ваше проєктування, вашої задачі зараз в ручному режимі. Так? Насправді цей процес теж автоматизується. Ну, це вже пізніше. Добре, сьогодні в нас питання які? Прошу, Саша. А можете ще розказати, що нам буде робити XS та XL? Ну, так, можна реалізувати так чи не? Так, ще хтось щось сказав. Олександр, я почув ваше питання. Ще хтось щось сказав? Не зрозуміло. Значить, Олександр, ви в Excel і XS вашу задачу наповнюєте даними і робите ті запити. Розумієте? Запити? Так. Ну, добре, в бізнес-логіці у вас має бути там 12 запитів. Так. У вас, ну, от, наприклад, у вас яка предметна область, нагадайте? Спортивні організації. О, ми сьогодні про них згадували. Так от, спортивні організації, у вас 12 запитів, наприклад. Які спортивні організації є Івано-Франківську? Які з них там для
вікової групи там 18-25, які з них там приймають участь в міжнародних змаганнях. Ну, там по зразку собі таких 12 придумайте цих. Але у вас мають бути таблиці даних, наприклад, спортсмени, організації, потім там. А це по зразку у роботі Дзінкевича? Так, да, по зразку, так. В нього там нерухомість, от і по тому так. Зразку. Ну, ви маєте повну свободу. Я... Дані і їхній тип. Так, так, так. Ні, ну ти питав про конкретно Excel і XS. Так я тобі кажу, в Excel і XS там будуть таблиці, дані, наприклад, організації, спортсмени, спонсори, локації, там, бюджети змагань, там, ну щось таке, так? І це все треба зв'язати і по них робити якісь, тобто всі ці дані будуть зв'язані одним, ну, якимось, одною бізнес-логікою. От якраз, коли ти цю задачу прожениш XS і Excel, ти краще зрозумієш сам, що ти маєш зробити, а тоді вже будеш кодити. Тому що, якщо зразу ви візьметесь за кодування в C++, то у вас то все буде дуже так примітивно виглядати, розумієте? Воно, ви скажете, ну я зробив, от я так розумію. Тому от якраз мені швидше і простіше буде оцінити, чи ви це розумієте в Excel і в XS, а далі вже от там вже буде реальна складність, так би мовити, апогей програмного ми цього. Це треба зробити і в XS, і в XS. Так, це копії будете мати за одну додатковий експірієнс, потім вам пригодиться. Для розуміння філософії даних. Насправді там, ну, день роботи по кожному, там не є багато. То, ну. Добре. Ясно, Олександр, вияснимо? Вияснимо. Прошу, ще хтось питає щось? Добре, тоді на цьому завершуємо. Ще... Так, так, кажи, Саш. То лабораторії номер 3 нам допомагало починати працювати над курсовою. Олександр, третя і четвертя лабораторна це вже по курсовій. Тобто об'єкти і методи. Ієрархія об'єктів, потім їх взаємодія. От взаємодія їх якраз буде в контексті запитів. Тобто вона, ну, вам стане зрозуміло, про що буде взаємодіяти, коли ви ці запити прожените в Excel і в XS. Тому що інакше там буде, ну, просто вітва від даних і все. Добре, ще питання? Ні.